Пані Катерина – місцева підприємиця. Минулого року жінка виграла грант на власну справу у розмірі 250 тисяч гривень для масштабування бізнесу. Ми закупили різну техніку, тому що в цьому році ми будемо впроваджувати вперше на Закарпатті технологічну освіту для дітей. Це для дітей від 1 по 4 клас. Також за допомогою цих знань ми допомогли виграти 5 грантів для наших партнерів з різних міст України. Такі центри насправді є дуже важливими, тому що вони дають базу і основу таку підприємцям про те, як можна рухатись, як можна розвивати бізнес, як можна залучати підтримку для бізнесу, тому що це наразі є вкрай важливим. Мікрогранти на створення або розвиток власного бізнесу, гранти для ветеранів, ветеранок та членів їхніх сімей на організацію власної справи та гранти на розвиток переробних підприємств, модернізацію виробництва. Ці та більше можливостей зможуть отримати малі підприємці в офісі «Зроблено в Україні», що відкрився у Мукачівській філії Закарпатського обласного центру зайнятості. На Закарпатті відкрито другий офіс, де наші підприємці можуть отримати консультації щодо участі в урядових програмах в рамках реалізації політики «Зроблено в Україні». Офіс відкрився на базі Мукачівської філії Закарпатського обласного центру зайнятості. В цьому офісі наші підприємці можуть отримати інформацію, консультацію, їм допоможуть в оформленні та подачі документи на програми державні, регіональні і місцеві програми. Тут підприємці зможуть отримати всю інформацію про державні та регіональні програми підтримки, допомогу в оформленні документів, написанні бізнес-планів та заповненні заявок на гранти. Головна мета – це змінити структуру економіки України, а також наростити виробництво з високою доданою вартістю. Саме така мета політики «Зроблено в Україні». І дійсно це для того, щоб наше виробництво розвивалося. Ми кожного дня з вами витрачаємо відповідно кошти на товари, ми їх купуємо. Ну і цю гривню, яку ми витрачаємо, можна використовувати ефективніше. Як ефективніше? Відповідно, купуючи українські товари. Якщо ми купуємо українські товари, то більше 40% вартості товару відповідно повертається до держави, а це допомагає нам підтримувати міста, підтримувати людей. Також фахівці надаватимуть консультації щодо послуг, які пропонує служба зайнятості для малого і мікробізнесу. Зокрема, надання ваучерів на навчання, компенсації за працевлаштування безробітних, внутрішньопереміщених осіб, учасників бойових дій за облаштування робочих місць для працівників з інвалідністю. Це унікальна площадка для бізнесу в питаннях відкриття власної справи, поширення свого бізнесу, отримання грантів. Гранти на сьогоднішній день служба зайнятості надає дуже багато видів грантових коштів. І тому завдання офісу «Зроблено в Україні» спростити максимально для бізнесу доступ до цих усіх грантових програм. Офіс створено для підприємців малого та мікробізнесу. Це можуть сюди звертатися як і діючі підприємці, і підприємці, які вже ведуть свою підприємницьку діяльність і хочуть взяти грант для розвитку або створення бізнесу. Якщо вже діючі підприємці можуть звернутися до нас за допомогою в укомплектуванні кадрів. Офіси «Зроблено в Україні» – складова політики уряду з підтримки українських виробників. Мета платформи «Зроблено в Україні» – розвиток вітчизняного виробництва та підтримка українського бізнесу для посилення економічної самодостатності України. На Закарпатті діють два таких офіси – в Ужгороді та Мукачеві.